У Чернівецькій області потонула ще одна людина. Трапилось це у суботу, 5 серпня, в Хотинському районі. Більше про те, як це трапилось і скільки людей втопилось з початку року на водоймах краю, дивіться у сюжеті. Внаслідок необережного поводження на воді втопився чоловік. Трагедія трапилась ввечері 5 серпня на місцевому ставку в селі Каплівка Хотинського району. Як з'ясувалося, в той день група людей відпочивала на березі ставка. 31-річний чоловік, він вирішив скупатися, зайшов у воду, пірнув. В подальшому він не винурнув. Товариші, що лишилися на берегу, вони побачили це, пішли в воду, щоб йому допомогти. Однак вони знайшли тіло чоловіка, однак вже врятувати життя не було можливості. На даний час тіло потопельника направлено на судово-медичну експертизу в місто Чернівці для встановлення остаточних причин смерті. Слід сказати, що в цьому році у нас в Чернівецькій області трапилося 20 випадків, під час яких втопилися люди, і всі ці випадки трапилися в місцях, не обладнаних для копання, де копання заборонено. Рятувальники області закликають буковинців бути вкрай обережними під час відпочинку на воді та суворо дотримуватись правил безпеки. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».